Доброго вечора. Ви дивитесь програму новин каналу ТВ4 «Провінційні вісті». У центрі Тернополя знову утворилась яма. Цього разу посеред тротуару на перехресті вулиць Руської та Коперника. Продавці продуктового магазину, сходи якого тепер ведуть у проваля діаметром близько метра, розповідають, невелика яма на цьому місці утворилась кілька днів тому. Комунальники засипали її піском, проте вчорашня злива дала відзнаки. Вже сьогодні вранці тротуар знову провалився. Цього разу ще більше. І хоча нова яма менша, ніж остання, яка цього місяця кілька разів утворювалась за 150 метрів від неї, на проїжджій частині перехрестя Руської та бульвару Шевченка, у перехожих вона викликає не менше занепокоєння. Люди обходять її проїжджою частиною. Продавці ж обгородили місце паперовими коробками та плитами. Та найбільше хвилюються, чи не просяде від дощів фундамент будинку, з яким межує проваля. Комунальники пояснюють, утворення проваля пов'язане з ремонтом вулиці Коперника. Там закінчують вмощувати тротуари. У місті, де ще не встигли постелити бруківку, дощова вода і вимила пісок. Проте вже до кінця сьогоднішнього дня обіцяють усе залагодити. Плануєте замінити вікна чи засклити балкон? Познайомтесь із державними будівельними нормами. Це допоможе вам уникнути штрафу та кримінальної відповідальності за самочинне незаконне будівництво. А таким вважають зміни у фасаді будинку, які порушують його цілісний архітектурний вигляд. В першу чергу це стосується зовнішнього фасаду будинку, яка знаходиться що в комунальній власності, що в приватній власності. Без дозволу органів місцевого самоврядування, управління архітектури, людина не має права вчиняти будь-яких дій на фасаді. Це, добудова, це ремонти, це переобладнання, наприклад, вікон, дверей, або інші дії, які суперечать державним будівельним нормам, житлові будинки, основні положення. Крім того, державні будівельні норми забороняють самовільно добудовувати, розширяти, утепляти та склити балкони і лоджії, робити нові віконні чи балконні прорізи, розширювати чи звужувати вже існуючі. Крім форми, до прикладу, вікон, це стосується і їх кольору. Аргументів, які підтверджують відповідні норми, не бракує. Неконтрольовані зміни фасаду не лише здешевлюють житловий фонд, а й спотворюють архітектуру міста. У будинках, які збудовані за авторськими проектами, такими діями можна порушити й авторські права. Однак найважливіше – балкони – це шляхи евакуації під час пожежі. Їх скління порушує безпеку життя, особливо для людей, які живуть на верхніх поверхах будинків. Незаконними, пояснюють чиновники, є і внутрішні перепланування, коли мешканці намагаються розширити квартиру за рахунок лоджії чи балкону, виходячи таким чином за межі несучої стіни будинку. Відповідальність за самовільні дії без відповідних проєктів та погоджень, кажуть в управлінні містобудування, архітектури та кадастру Тернопільської міськради, чимала. В свій час воно дозволялося, погоджувалося, люди інколи бувають не читають законів і ще діють по старінці, а можливо пройде, а можливо штраф і так далі. Але зараз більш стало, так би сказати, жорсткіше підхід до цієї справи. І до кінця 2012 року всі добудови до житлових будинків, які самочинно вчинили люди, повинні бути або приведені у відповідність, або, як кажуть, повинно бути їх демонтаж. Убив маму, бо за нею треба було доглядати, і вона перешкоджала пиячити. Подробиці злочину у репортажі наших колег з обласного управління внутрішніх справ. До чергової частини Кременецького райвідділу внутрішніх справ телефоном надійшло повідомлення від секретаря Білокриницької сільської ради про смерть 84-річної місцевої мешканки. На місце події відразу виїхала слідчо-оперативна група. Труп було направлено в морг судово-медичної експертизи. Після вскриття даного тіла було встановлено, що смерть наступила від механічної асфіксії. У скоєнні даного злочину слідство одразу запідозрило 55-річного сина померлої, який проживав разом із нею. Одна з першопочаткових версій, яка розроблялась на початковому етапі, було те, що даний злочин вчинено з сином, який проживав разом з покійною. Оскільки характеризувався він негативно, сусіди викликали з нього тільки з негативної сторони, що постійно вживав алкогольні напої, скандали, сварився з своєю матір'ю, а також були випадки і неодноразово нанесення тілесних ушкоджень. У день трагедії чоловік жорстоко побив немічну жінку. На її тілі були виявлені численні гематоми. Після страшних ударів кулаками та дерев'яною палицею пенсіонерка все ще залишалась живою. Але сподіватися на милосердя від рідного сина було марно. Навпаки, той холоднокровно задушив її. Закрив рота її і до кого взяв
Обережно. І такого взяв двома руками. Зрозумівши, що накоїв, зловмисник покинув власний дім і попрямував до знайомих, у яких знайшлося чим втамувати лють. Працівниками карного розшуку Кремнецького райвідділу відразу було встановлено місце знаходження нашого підозрюваного, оскільки після вчинення вбивства він пішов до своїх друзів, де продовжував вживати алкогольні напої, і вже по ходу розпиття спиртних напоїв він повідомив про те, що померла його мама. Під час допиту горе-син і зізнався у скоєнні злочину. І основною причиною було те, що постійний догляд за нею, оскільки вона була прикута до ліжка, заважала з колегами вживати спиртні напої. На даний час підозрюваний перебуває під вартою, проти нього порушено кримінальну справу за статтею 115 Кримінального кодексу України. Триває розслідування. Продовжуємо випуск. Село Малковичі поблизу Перемишля відоме трагедією, яка сталася у ніч із 17 на 28 квітня 1945 року. Тоді у розпалі ненависті поляки знищили 168 українців, практично усе село. На місце трагедії до спільної могили корінних мешканців українського села щорічно з'їжджаються співвітчизники, щоб пом'янути і щоб пам'ятати невинно закатованих. Меморіальна плита і чималий список українських прізвищ. Найстаршому із малковичан було понад 80, наймолодші були ще неохрещені. Більшість 30-40-річні. Мешканці навколишніх сіл розповідали, що малковичани мали свої шановані традиції, жили дружно. Їх трагічна загибель стала лише кульмінацією знущань. З часу поховання змінювались розміри могили, у 60-х її розрили бульдозером, у 90-х були проблеми із встановленням меморіальної плити. Сьогодні, здається, усе втишилось. Українці мають можливість поклонитись могилам безперешкодно. Переселенці із Надсяння, їдучи у рідні села, обов'язково заїжджають у Малковичі. Тут приїжджаєш і бачиш Україну розіп'яту на хресті, бачиш свою землю. Але коли приїжджаєш кордон, і дихати вільніше, і якось краще, бо тут, мабуть, залишилася та батьківська аура. То ті колодязі на подвір'ях, ті журавлі, які чекають, мабуть, на своїх господарів, ті садки вже старі такі. Протягом багатьох років ми тісно співпрацюємо з громадською організацією «Надсяння». І десь декілька разів вже виїжджали, якраз сьогодні також були спільно на відзначенні 65-ї річниці депортації українців з Польщі. Ну, говорю з Польщі, але всі ми прекрасно розуміємо, що українці з української землі. Але крім того, звичайно, мої корені, тобто батько є переселений і мати дружини, то також з цих країв вони є переселені. Тому, звичайно, я... Вважаю, що треба їздити сюди. Знаєте, я от сьогодні стільки вражень в мене, таке я тут буваю майже через рік на могилі Вербицького і в Пікуличах. Можна знищити тіло, можна закувати в кайдани тіло, але духу не закуєш і не знищиш духу. Пісні, мови не знищиш. І тому, мабуть, зараз така делікатна, вишукана технологія боротьби з цим духом. Не потрібно гнів, помста, бо сам Господь каже, помсту віддайте мені. Але пам'ятати, захищати своє потрібно. Ми не можемо бути пацифістами, які спокійно все сприймуть. Ми мусимо захищати все те, що маємо своє. Села Малковичі на сучасній карті Польщі немає. Оселі теперішніх мешканців населеного пункту Малковіце – ошатні, тут вирує життя. У колишній українській церкві діє костел. Ще одне із небагатьох українських сіл Польщі, куди не повернулись корінні мешканці. Не було кому повертатись. У Тернополі вивчати англійську мову можна безкоштовно. Волонтерські курси для підвищення рівня знань з англійської проводять у Тернопільській обласній універсальній науковій бібліотеці. Курси орієнтовані не лише на вивчення мови, а й на підготовку до здачі TOEFL-тексту. Складання цього тесту необхідне для вступу в іноземні виші.
Тепер вивчити англійську стало набагато простіше. Треба лише мати читацький квиток Тернопільської обласної універсальної наукової бібліотеки і бажання підвищити рівень своєї іноземної мови. Курси, які орієнтовані на складання TOEFL-тесту, відкриті для усіх охочих, незалежно від віку. Найстаршому учневі 40, а наймолодшому – 16. Підготовка до тесту проходить в 4 етапи – слухання, читання, написання та розмовна мова. Кожне заняття ми стараємося присвятити якійсь одній з цих секцій. Наприклад, сьогодні ми хочемо розглянути секцію слухання. Тобто ми беремо одне з завдань, ми його спочатку дивимося його саму теоретичну частину, як воно проходить, в якому форматі, і далі працюємо практично над самим завданням. Тобто і кожен раз ми стараємося змінювати цю секцію для того, щоб люди, які приходять, щоб вони дійсно могли опрацювати всі частини англійської. Вступити у клуб можна незалежно від того, ідеально ти володієш мовою чи знаєш усього кілька слів. Вчителями у клубі є безпосередньо носії мови, тобто іноземці, які проводять вільні бесіди та ігри. Я думаю, що TOEFL-клуб має багато позитивних сторін, тому що це дуже хороший шанс для місцевих тернополян прийти і попрактикуватися в англійській. Я вірю, що це важливо – попрактикуватися в англійській, і це може відкрити для них нові двері в майбутньому для здобуття освіти та роботи. Курси з вивчення англійської мови не обмежені у часі, тому кожен охочий самостійно вирішує, скільки занять йому потрібно для покращення своїх знань. Відвідую школу вже приблизно 2 місяці. На даний момент я відчуваю набагато легше спілкування англійською, мені набагато легше висловити свою думку, ніж до цього. Я прийшов вперше в цей клуб, я дізнався від знайомої моєї мами, вона сказала, що на базі бібліотеки проводять волонтерські курси. І прийшов з метою підвищення рівня англійської мови. Репетитор – це трошки б'є по карману, а тут можна безкоштовно займатися. Учасники клубу вважають, що таке навчання підготує їх до успішного складання TOEFL-тесту. До того ж, курси є безкоштовними, а усю необхідну літературу та техніку учням надає інформаційно-ресурсний центр «Вікно в Америку» та бібліотека. З вересня на волонтерських курсах навчатимуть також іспанської мови. Цьогоріч Верховна Рада України підвищила мінімальний шлюбний вік для жінок. До того він становив 17 років. Ухваливши відповідний закон, депутати зрівняли його з мінімальним шлюбним віком для чоловіків. Тепер стати офіційною дружиною можуть лише повнолітні, тобто 18-річні панянки. Крім того, народні обранці підвищили вік, коли шлюб можна взяти лише за рішенням суду. Тепер для дівчат він становить не 14, а 16 років. Ані через зміни у законодавстві, ані через високосний рік охочих одружитися цьогоріч не поменшало, кажуть у Тернопільському РАЦІ. Цьогоріч там вже розписали близько 500 пар. Хочеш стати офіційною дружиною – чекай повноліття. Хіба суд дозволить швидше? Тепер вже не у 14, як раніше, а у 16 років. Так вирішила Верховна Рада України, прийнявши зміни до Сімейного кодексу. Шлюбний вік для чоловіків був 18 і жінок 17. Тепер ми знаємо, що внесені зміни від 15 травня, що основний шлюбний вік – це є як для чоловіків, так і для жінок – це є 18. Звичайно, бувають окремі випадки, коли людина, яка досягла на даний час уже зі змінами 16 років, може вступити в шлюб тільки за рішенням суду, який може її надати право на цей шлюб. Торік у Тернопільському РАЦІ одружились понад 2000 пар. Серед тернопільських наречених – люди різного віку і навіть з різним громадянством. Часто законними чоловіками наших дівчат стають іноземці. Українські ж парубки одружуються з іноземками значно рідше, кажуть фахівці. Були цікаві пари, екстравагантні, були і інтернаціональні пари, тобто це були люди, він був наш, напевно, із медичної іноземець, вона була українка. Ну, цікаво з ними працювати, гарно. Ну, тобто мені з ними подобається. На рахунок кількості весіль, звичайно, вони зростають. Зростають кожного року. Не позначилось на кількості охочих одружитися і те, що 2012 рік високосний. Може, хтось і вважає його несприятливим. Та тільки не 500 пар, які цього року вже одружилися у Тернопільському РАЦІ.
Хочуть стати подружжям ще понад 1000 пар, які вже подали відповідні заяви, розповідають працівники установи. Сезон весіль, кажуть, лише почався, а графік у них вже дуже насичений. Ми, звичайно, приймаємо з посмішкою, хоч нам важко, але це для них перша реєстрація, і відповідно ми їх маємо зустріти святковим настроєм. Понад 40 пар є, 30-40 пар в день реєстрації шлюбу. А скільки часу на одну? Ну, згідно канонів обряду, у нас проходить 15-20 хвилин, але ми стараємося, ми, звичайно, не укладаємося в цей час, тому що пар є багато, ну, але і не ображаємо наших наречених. Вони проходять всі канони обряду святкового. Серед щойно одружених пар – Олександр та Ірена. І хоча, кажуть, зустрічались недовго, трохи більше року, чудово доповнюють одне одного і випромінюють щастям. Ані національність, ані вік, і тим більше числа. Переконана, тепер вже сім'я Кирилових коханню не завада. Проте у своїй даті весілля, 7 червня, вони все ж знайшли позитив. Вибрали цей день, нам так... Сьоме число, найбільше нам подобалося. Сьоме число, шосте число – це половину, півроку пройшло, і 12-й рік, виходить, у нас такі гарні математичні числа. Він математик просто, він все прорахував. Прорахувати ж сімейне життя неможливо. Тут знадобляться зусилля, і їх молодята готові докладати. Кажуть, основою їх сім'ї стане кохання, взаємоповага, розуміння та вміння поступатись один одному. 15-16 червня з робочим візитом у Тернополі перебуватиме святіший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет, повідомляє сайт Української православної церкви Київського патріархату. Зокрема, завтра, 16 червня, о 9 годині за участі святішого відбудеться божественна літургія у храмі Різдва Пресвятої Богородиці, що на вулиці Клима Савура, 6 у Тернополі. О 14-й розпочнуться закриті загальні збори духовенства Тернопільсько-Бучацької та Тернопільсько-Кременецької єпархії разом із представниками парафій. О 16:30 глава Української православної церкви Київського патріархату дасть прес-конференцію. А із 17 до 26 червня в архікатедральному соборі непорочного зачаття Пресвятої Богородиці в Тернополі перебуватимуть мощі іспанського священника святого Хосе Марії Ескріви. Міряни кажуть, святий допомагає знайти роботу і покращує умови праці. Хосе Марія Ескріва – сучасний святий, народився в Барбастро, Іспанія, 9 січня 1902 року. Помер іспанський священник у 1975 році. 17 травня 1992 Іван Павло ІІ проголосив отця Хосе Марію блаженним на площі Святого Петра в Римі в присутності 300 тисяч людей. Осяяний божественним натхненням, сказав папа в своїй проповіді, блажений Хосе Марія безустанно проповідував загальне покликання до святості і апостольства. 6 жовтня 2002 року Іван Павло ІІ проголошує отця Хосе Марію святим. Люди кажуть, хто шукає роботу і щиро молиться до Хосе Марії Ескриви, знаходять її. Багато людей, які молилися в наміренні пошуку праці, вони в чудесний спосіб знаходили працю. І багато людей, які, скажімо, ходили на свою щоденну працю, сприймали її з нудьгою, сприймали її як якийсь тягар, шукали багато недоліків в цій праці, вони насправді почали зовсім по-іншому жити цією працею. Одного разу святого Хосе Марію запитали, коли ви підете, що б ви хотіли залишити в наших серцях? І він швидко відповів, щоб ви сіяли мир та радість навколо себе, щоб ви були братами та сестрами у всьому творінню. Бути святим нелегко, але й неважко, казав Хосе Марія. Бути святим – значить бути добрим християнином, як Христос. Найбільш тривалий час нашого життя ми проводимо на місці нашої праці. І властиво, щоб наші щоденні обов'язки, наша праця щоденна ставала прекрасною нагодою для того, щоб людина могла освячуватися, для того, щоб могла зростати в християнських чеснотах, для того, щоб могла свідчити свою любов як у християнина до Бога і свідчити свою любов до ближнього, щоб вона усвідомлювала цю свою щоденну працю, не як якийсь тягар, не як якийсь обов'язок, а як можливість освячення особистого.
Мощі святого Хосемарії прибудуть до Тернополя в архікатедральний собор непорочного зачаття Пресвятої Богородиці в неділю 17 червня. Урочисте виставлення мощей для почитання о 8 ранку. Духовні науки до святого та дев'ятниці відправлятимуть щодня о 13, о 18.50 в будні та в суботу о 18.30 та 19 годинах. Перебуватимуть мощі в храмі до 26 червня. 17 червня медики України відзначатимуть професійне свято. День медичного працівника запроваджений указом президента в 1994 році. Відтоді це свято щороку відзначають у третю неділю червня. Працювати нині в медичній галузі важко. Лікарням бракує грошового забезпечення, сучасного обладнання, медикаментів. Але попри це вони рятують людські життя, лікують, ведуть профілактичну роботу, словом, залишаються вірними професійному обов'язку. Коли народжується людина, кажуть, нова зірка загоряється в небі. Тисячам таких зірок не дають згаснути передчасно саме лікарі. Андрій Семків у медицині понад 35 років. Наразі завідує відділенням анестезіології та інтенсивної терапії Тернопільської міської комунальної лікарні номер 2. Лише згадка про реанімацію у людей викликає страх, бо там пацієнти часто перебувають на межі життя і смерті. Лікарі-анестезіологи борються за життя кожної людини. За понад 30-ліття медичної практики в Андрія Семківа були різні випадки, і кожен з них залишав свій відбиток на серці лікаря. Траплялися дивовижні повернення до життя, коли вже і лікарі, і рідні втратили надію на одужання хворого. Нещодавно медики другої лікарні Тернополя врятували матір 3 маленьких дітей, яку привезли у стані клінічної смерті. Завдяки тому, що ми зараз маємо і тромболітики, такі в лікарні були, як актилізи, яке коштує одна ін'єкція, тільки 14 тисяч. Ми це мали, ми ввели, розчинили той тромб. На протязі 2 діб ми проводили штучну вентиляцію легенії. Вона зараз повністю відновила повністю свою життєдіяльність. Вона притомна, контактна, бігає, пізнає всіх. Медсестери анімаційних відділень називають обраними долею. Їх відрізняє від інших медиків не пільги чи надзвичайний статус, а величезна жертовність, вірність покликанню, професіоналізм і доброта серця. Попадаються різні люди, не завжди вони є. Є людей прикрі всякі, є люди, є терплячі і нетерплячі. Важка справа, мови нема. Нічого, працюємо, подобається, шукаємо якийсь позитив з того всього. Професія медика складна і багатогранна. Вона поєднує в собі надзвичайну відповідальність і високий професіоналізм. Частину свого здоров'я і душі кожен лікар залишає у своїх пацієнтах. Я думаю, що крім морального задоволення, прийде час, коли ми будемо мати і матеріальне задоволення, тому що оплата праці у нас нашої праці і взагалі місце медика в нашому суспільстві, воно ще не досягнуло того рівня, яке є, яке повинно бути, так скажемо. Ну, але ми не розчаровуємося, любимо свою професію, працюємо, стараємося, от, і маємо повагу від своїх пацієнтів. Я хотів би, щоб всім нашим працівника, які працюють в нас в лікарні, всім колегам, які працюють в області, за межами області, які мають носить важку професію медика, побажати бути здоровим перш за все, тому що ця цінність ніде. Ніхто не знає, як ми, наскільки це велика цінність. Побажати, щоб ви були, ніколи не були пацієнтами своїх колег, щоб у вас було все вдома гаразд, що вас завжди вдома чекало добро і щастя, успіхів вам в вашій важкій, нелегкій праці. А найбільшим привітанням до свята, кажуть медики, для них є швидке одужання хворих. Побажати терпіння, розуміння, так само, щоб вони мали витримку і щоб були здорові так само, що ми їм дуже вдячні за те, що вони нам допомагають. Бажаю всім медичним працівникам здоров'я, великого успіху у роботі. Тернополянка Юлія Башта представлятиме Україну на конкурсі «Мініміс Всесвіт». Нещодавно вона отримала офіційний титул «Мініміс Талант Україна-2012». Це дає дівчинці можливість взяти участь у міжнародному конкурсі краси, який проведуть восени у Туреччині.
Юля Башта закінчила 5 клас 22-ї школи Тернополя. У свої 11 дівчинка вже вміє і позувати на професійних фотосесіях, і дофілювати перед величезним залом глядачів. Торік Юля взяла участь у відбірковому конкурсі «Мініміс Тернопіль» і отримала звання «Мініміс Артистичність». Це дало право взяти участь і у всеукраїнському конкурсі краси. Дівчинка зізнається, було нелегко. Загалом за титул «Мініміс Україна» боролось більше 20 дівчат, і конкуренція була висока. Перед конкурсантами стояло кілька завдань. У нас було три виходи. Перший вихід – треба було представити себе, представлення розказували. Другий вихід – таланти ми показували, а третій – нагородження. Який ти талант показувала? Я співала з пісні «Матроси». Юля Башта не приховує. Перед виходом на велику сцену Київського національного академічного театру оперети хвилювалася. Але перемогти хотіла, тож довелося взяти себе в руки. А до конкурсу дівчинка готувалася наполегливо. Я їздила своєю керівничкою з бабусею. Мене Леся Телесівна дуже тренувала, щоб я там гарно виглядала, емоційна щоб була. Перемога Юлі Башти не випадкова. Крім посилених приготувань до конкурсу, допомогла і щира підтримка багатьох людей. Вдома за донечку болювали батьки, а ще підтримували подругу, друзі і однокласники. А вже восени цього року стане відомо, чи вразила тернопільська красуня членів журі на міжнародному конкурсі у Туреччині. І на завершення про погоду. Вихідні на Тернопільщині синоптики прогнозують сухими і теплими. Температура вночі в суботу 16 червня коливатиметься від 6 до 11 тепла, вдень від 21 до 26. В неділю 17 червня вночі синоптики прогнозують 10-15 тепла, вдень плюс 24-29. З понеділка на Тернопільщині буде спекотно, у вівторок-середу вдень прогнозують до 33 тепла. Вихідними, а також у понеділок та вівторок дощів не буде, кажуть синоптики. Субота і неділя, найближчі вихідні, очікується зменшення опадів. І якщо вони будуть, то в основному за рахунок внутрішніх мас, тобто вони займатимуть невелику територію поширення і будуть зумовлені не впливом атмосферних фронтів. Дощі, грози, град очікують на Тернопільщині вже із середи, 20 червня. На цьому у провінційних вістях все. Далі на каналі ТВ4 на вас чекає ще чимало цікавого, зокрема докладний прогноз тернопільської погоди на завтра. Тож не перемикайте, зустрінемось, а тим часом бережіть себе і нехай все у вас буде добре.